Ну, от Олег Володимирович згадував про Мбокані, характерного Мбокані, як він сказав. Ну, дійсно, зараз, напевно, він є одним з найкращих форвардів в українському чемпіонаті і вкотре це довів у матчі з зіркою, оформивши дубль і ставши другим бомбардиром в українському чемпіонаті за кількістю забитих м'ячів. Проте, все-таки, як кажуть, результат на футбольному полі робить уся команда. І що дало натхнення динамівцям у цьому матчі – далі. Перед грою капітан Микола Морозюк виконував мотиваційну промову і так зарядженим партнерам. За день до цього «Шахтар» програв Олександрії. У нас в це час якраз був ужин, і ми всі разом смотрели цю гру. І воно було видно, що після окончання цього матчу, що команда настроєна, і це було видно сьогодні, особливо по першому таймі. У першому таймі гравці «Динамо», здавалося, робили, що хотіли. Десятихвилинна розкачка завершилася небезпечним штрафним. Вся увага була на капітана Морозюка. До його шедевральних штрафних ми вже звикли. Але лівою несподівано пробив Піварич у стійку. Ми навіть і не радились. Я ніколи, якщо партнер впевнений собі, я ніколи не буду говорити, що ні, я там. Тим більше, що для нього була більш зручніша позиція. Максимально насичена атака «Динамо» постійно штурмувала ворота «Зірки». Моменти були на будь-який смак. Здалеку паса перевірив Буяльський. Той самий Буяльський закинув у штрафний на Мбокані. Конголезець понабивав м'яч грудьми, цим обігравши Матко Божика. І зовсім трохи не влучив. Саня – це спроба паста докричатися до свого захисника Олександра Маткобожика. Досвідчений воротар зірки розумів, від кого буде найбільша небезпека. А особливо, коли кутові виконує Морозюк. У середині першого тайму капітан «Динамо» подав у воротарський майданчик. Мабуть, за пишною шевелюрою захисника Ковальова Мбокані не бачив м'яча, але інстинктивно склався і пробив. Рикошетом від чужих ніг м'яч залетів у ворота. 1-0. «Динамо» не зупинялося, і наступний м'яч був лише питанням часу. Три суперможливості в одній атаці – це коли Мбокані не влучає по м'ячу, паст виконує найкращий сейв матчу після удару Буяльського, а Мбокані намагається добивати через себе. А так «Динамо» було стільки, що після таких ударів Мораєс мав перепрошувати у партнерів. Мбокані хотів продовження вечірки. Схоже, забивати конголезець вирішив лише з передач Морозюка. А що робити, коли він так подає? 2-0 – сьомий гол Мбокані у чемпіонаті. Я буду намагатися забивати якомога більше. Не хочу згадувати цифру, адже ніхто не знає, як все складеться. Але якщо мені віддаватимуть ще більше таких хороших передач, як сьогодні, я буду забивати більше і більше. Подивіться, як кияни розігрували атаки і як їх марнували. Мораєс не влучив у ворота, Гонсалес не реалізував вихід сам на сам. Якби не паст, складно було б уявити підсумковий результат. Легкий Циганков, повернувшись після травми, возив майже 100-кілограмового Пепе Сесе. Демонструючи модна зачіска у футболі, далеко не все вирішує. Ми до цієї гри стремимося, звісно, є і проблеми з останнім пасом, коли вже вивозять на фланг. От це от знайти ще цю передачу, довести вже в створ ворот, ну, над цим теж потрібно працювати. А так, в принципі, сьогодні, насправді, дуже перший тайм був сильний в виконанні нашої команди. І він принес нам результат. Про зірку і розказати немає чого. Коли господарі хоча б наближалися до воріт киян, намагалися одразу бити. Подивіться на висоту удару Чичикова з лінії штрафного, і у вас зникнуть усі питання. Гравець зірки запустив м'яч щонайменше на орбіту. Сухий другий тайм – це питання реалізації «Динамо». Гонсалес багато фінтив і не забивав із вихідних позицій. Дерлі старається, хороший гравець, він ще достатньо молодий, я думаю, що в нього велике майбутнє, якщо він буде правильно працювати, він нам також допомагає. У другому таймі кияни засіли вже навіть у штрафному зірки. Господарі переважно відбивалися. Мораєсу просто не фартило. Оцініть траєкторію польоту м'яча у цьому епізоді. І лише стійка. «Динамо» без шансів обіграло команду Романа Монарьова 2-0. Після гри єдиною радістю місцевої публіки стала автограф та фотосесія із Олександром Хацкевичем. Солідні люди у Кропивницькому. Автограф просять прямо на купюри. А ви кажете, криза. Ви якби тут залишались, могли би до завтра розписувати. Я думаю, автограф-сесія і непогану касу зібрати. Так, тут і гроші, і все. Ну, приємно таке відношення. Видно, що люди і люблять футбол, і розуміють футбол. Це найголовніше. Перемога над зіркою – найкращий початок для «Динамо» складного періоду із 7 матчів за 22 дні. А особливо – скорочення відставання від «Шахтаря» до 4 очок.
Ну, ми нарешті повертаємося до розмови. Справа в тому, що київське «Динамо» знало вже результат поєдинку «Шахтар-Олександрія». І я думаю, що це додало мотивації «Динамівцям» у поєдинку у Кропивницькому, хотів сказати, у Кіровограді. Ну, у Кропивницькому, тим більше, що минулого року вони там програли. І для Реброва, як сказав Ігор Суркіс, тоді цей поєдинок ледь не став останнім, що він писав заяву на звільнення навіть після цього поєдинку. Ну, тут все дуже легко. Взагалі дуже легко. Сергій. Ну так, да, обійшлось без сенсацій. Я думаю, що ребята десь вже держали в мозку результат. І грали по результату. Тобто, як по результату? По результату Шахтаря? А, і по результату Шахтера, це само собою. Вони возили їх безбожно. Ну, якби, знаєте, в зірки, зірка от і проти київського «Динамо» і в першому матчі, чесно кажучи, от в першому колі, я коментував цю гру, вона виглядала дуже кволо. Знаєте, тобто, напевно, десь... Довго розкачуються, да? Можуть, перегоріли перед ігрою. Не знаю, що, але київське «Динамо» не мало проблем ні в першому матчі, ні в тому матчі, ні в цьому матчі. Десь, напевно, якийсь зручний суперник. Тому що, ну, дуже легко, дуже багато моментів створювалося, гол тут забивався, воротар повинен би виходити, м'яч з воротарського. Ну, не соглашусь з тобою. Мені кажеться, низько м'яч шов, щоб туди лізти, і тим більше уходящий. Він пішов, потім залишився. Ну, тут защитники не доработали. Петров грав з Мбокані, але не змог йому створити помеху. Ну, і, знаєте, почав забивати Мбокані. Мбокані, який дуже давно не забивав, і не реалізовував такі моменти, що просто там, ну, дивно було. І сказав, побільше передач, ребята, буду забивати по три. Хоча йому такі передачі здорово сіграв. Ні, пасти, я вам хочу сказати, що він може бути гравцем туру от по цьому поєдинку, тому що насправді він кілька разів, ну, реально виручив зірку. Ну, судят, как этот тур проходил, этот тур вратаря, то вот все возможно. ПП в этой ситуации, конечно, в этой игре играл не лучшим образом. Мбокани просто издевался над ним. И два гола забил, еще моменты были. Динамо сам удался первый тайм, полное преимущество. Понравилась и настрой на игру, и скорости, которые показывала команда. Очень понравилась группа атаки. Вот Цыганков, конечно, с его игрой, с его выходом на поле. Вообще другая игра у «Динамо». От поясніть, Олеже, дивіться, «Динамо» почало дуже добре сезон. Ну, добре, крім провалу з Young Boys, в принципі, команда добре почала. Потім була якась така яма. Зараз команда знову починає десь виходити на той рівень, на який був на початку сезону. От, а не можна так протримати? От... Да все хотят эту удержать, эту стабильность. Да, стабильность, но не всегда это получается, наверное. Александр Хацкевич минулого року, минулого вот тижня пенальти, у нашей кстати, программе. В этой ситуации. Там же, ну, уже и без пенальти. Уже, да не, ну, то, что судьи, ну как они вот, не, ну, судят? Это же то, без там, пенальти. Какой вони, счет? Вони руки, ну, не, руки, ну, не свистят. Вони руки не свистят. А сейчас тут Мараз зрячий туда бил, направлял, немножко ему не повезло. Хорошо сыграл. Так вот Александр Хацкевич сказал, что нестабильность через то, что дуже багато молодих футболистов. Багато молодих футболистов, які можуть не завжди давати той результат, який потрібен. Ну, це є, вони, і ми ж, якщо подивитися, хто був в резерві у «Динамо». Та й Шапаренко вже дебютував. Шапаренко, Миколенко, Смирний, на підході ряд... Вони вже всі дебютували. Ряд других футболістів, тому вибрали таке направлення. Сергій, от молоді футболісти, от як пришвидшити от їхню цю адаптацію до того, щоб вони все-таки швидше грали? Ну, это им нужно вот послушать Олега Владимировича, прислушаться к его словам, то, что он сказал, разобраться в себе и действительно уже как окрепнуть в мозгах, что там на клубах и на этом чем-то не заканчивается, что нужно вот играть, пока вот есть время, нужно играть. Ну, вы на своем досвиде, да, это уже расповедали? Ну, не только на своем. Я тебе скажу, если бы было это так просто, только проветрить мозги и сразу игра пойдет. Надо время. Время ты не обманешь и не обгонишь. Они должны обрасти где-то и физически, и немножечко почувствовать уверенность. Все, для всего нужно время. Главное, должны почувствовать уверенность и доверие со стороны главного тренера. Доверие тренера пока есть. Его тоже нужно взять. Ну, мне тоже кажется, вот я больше справляюсь до Сергея. Олега. Одни не берут. Ну, вспоминая себя, когда не получалась игра, где-то я расстраивался, мне говорили, ну, не надо расстраиваться, надо... Когда не умеешь пока играть, надо очень много бегать. Когда ты играл, еще были другие. Если ты дал какую-то срезку, уже сидит три, готовые выйти, только гетры одевают. А сейчас все просят, поиграй, пожалуйста. То, что ты говорил, Олег Владимирович, я вот к этому склоняюсь. Ну, может быть и так, но видя отношения других молодых ребят, не только там в «Динамо», да, когда им дают шанс, они позволяют себе выйти, там постоять. Не говорим в общем. Есть, конечно, моменты. Я хотел вопрос ее задать, да, в ракурсе там «Динамо», да, и вот вратарей. Тема тебе ближе. Большая ротация. Три вратаря уже попробовали. Кто, по твоему мнению, номер один? И почему ты выделяешь вот такого человека? Если мы берем «Киевское Динамо»? Да, «Киевское», вот именно непосредственно, ну, «Киевское», наверное, «Динамо». Сейчас пока номер один Жора Бущан, он и играет. Там не пропускает. То есть при его правильном каком-то действии и правильном подходе к работе, то есть там тренеры квалифицированные, там Михайлов, это все знают. То есть если он будет правильно относиться, с него получится хороший вратарь, но ему еще нужно с одной проблемой справиться.
Это образ Шавковского, который долгие годы засел в «Динамо». Ореол? Ну да, это нужно переломить, с этим нужно тоже как-то жить и играть. Что это такое, вот образ Шавковского? Ну, вот никто я тоже не понимаю, как это вы такое говорите? Ну как, человека уже нету. Ты как это нет? Это для общественности, понимаешь? У ребят оно не сидит в голове, я уверен. Просто все болельщики, все, которые вот, там любят «Динамо» Киева, они все сравнивают, вот почему-то должен там стоять именно Саша. В этой рамке, и все. То есть мерило и уровень – это Шавковский, правильно? Для всех вратарей? Нет, для вратарей нет. Я имею в виду Киевская «Динамо», для болельщиков. Хочеться побажати успіху Георгію Бущану, тому що справді, бачите, хороший аванс ми видав Сергій Погорілий, і поки що на даному етапі в нього все виходить. Тож, безперечно, ми будемо сподіватися, що, знаєте, якби цей ореол Шавковського він відійде, тому що, ну, знаєте, легендарні футболісти, вони відходять, і це нормальне явище.